До Бердичівської дитячої бібліотеки зустрітись із юними читачами вперше завітала письменниця, перекладач, волонтер, редактор журналу Тетяна Винник. Приїхала презентувати власну книгу «Добрик і його пригоди» та дитячий пригодницький журнал «Крилаті», що видає Спілка української молоді. Це найбільший проєкт її, патріотичне видання, яке спрямоване на розвиток і виховання всебічно розвиненої гармонійної особистості, справжнього патріота України. Власне, ми над цим працюємо. Книжка «Добрик і його пригоди» видана в видавництві «Академія» київському. Це повістинка для дітей, для дошкільнят та молодшої школи. На зустрічі з письменницею прийшли учні початкової ланки 5, 15 та 1 шкіл. Головна мета спілкування, каже письменниця, ознайомити дітей із журналом «Крилаті», який має більше як 50-літню історію. Заснований у Торонто емігрантами у 2000-х, переїхав до Києва. Вже 8 років є редактором журналу Тетяна Винник. Починала я як поетеса, друкувалася із 6 класу в міській газеті «Ніжинській». Потім почала писати прозу, казки, повісті, у мене є п'єси, є кіносценарій навіть, зокрема п'єси, кіносценарій і тексти пісенні, вони відзначені на конкурсі «Коронації слова». І хоч авторка пише як для дітей, так і для дорослих, вірші, романи, п'єси, для дітей, каже, відповідальніше працювати. Адже вони щирі, відкриті і надто тонко відчувають, що є справжнім, а що фальшиве. Дитина – це найбільш такий, знаєте, читач, який дуже добре розрізняє справжність і несправжність. Якщо дорослого можна обманути, то дитину не обманеш, тому що якщо неякісний текст, не цікавий, дитина читати не буде. А у Бердичеві діти читають журнал «Крилаті» із авторкою, хоч і заочно, проте вже були знайомі. Коли ми з моїм братиком та сестричкою відпочивали у літньому лагері, то нам видали журнал Тетяни Анатоліївни. І коли я його прочитала, мені дуже сильно сподобалось, тому що вона з любов'ю і ласкою пише для дітей твори і комікси. Мені дуже сподобалось. А ще в тому журналі «Крилаті» там були дуже цікаві кросворди, вірші. Мені дуже сподобалися твори письменниці, дуже гарний журнал і книжки з цікавими завданнями. І взагалі вона дуже добра.